Значить, БТР-4 вже на передовій кілька місяців, і вони себе нормально зарекомендували. БТР-3 до кінця цього тижня на одному із навчальних центрів вже підготовлені екіпажі, тільки машину, щоб сюди відправити, її треба всесторонньо підготувати, вивчити, щоб знати вже, і не тут її приводити. Ну, до кінця тижня вони її вводять в стрій, скажімо так, і після того вони також прибувають сюди. Ми самі на них чекаємо.